Суботнього ранку, 21 квітня, комунальний заклад Київської обласної ради «Володарська спеціалізована загальноосвітня школа-інтернат 2-3 ступенів «Центр реабілітації» гостинно відчинив двері для всіх охочих завітати до шкільної родини. Адже в стінах школи відбувся День відкритих дверей. Знайомство зі школою для шанованих гостей розпочалося у фойє, де їх зустріли учні та педагоги. На коридорах до уваги батьків та дітей були представлені чудові пано зі світлин з різноманітних заходів, вироби з паперу, бісеру, дерева, квілінг, виставку яких організували керівники гуртків. У актовій залі були розміщені естетично ілюстровані шкільні проекти, підготовлені для захисту класними колективами. З вітальним словом до присутніх звернувся директор школи Анатолій Косовський, який розповів про особливості освітнього процесу та представив команду педагогів. Його розповідь підсилювалася мультимедійною презентацією та демонстрацією відеороликів про життя школи. Школа має статус обласного закладу освіти, і діти до нас приїжджають саме з усієї Київської області. І повна назва нашого закладу – Київський обласний заклад «Володарська спеціалізована загальноосвітня школа-інтернат 2-3 ступенів, центр реабілітації. 2-3 ступінь – це діти, які мають навчатися в нас з 5 класу по 11. У майбутньому, як ви знаєте, по 12 клас. Адже уже ті випускники, які в цьому році підуть у 1 клас, вони будуть закінчувати 12-річну школу. І чому саме ми сьогодні ще приймаємо дітей, зараховуємо на навчання в 3-4 клас? Адже Департамент освіти і науки Київської обласної державної адміністрації нам дав дозвіл поступово ліквідувати початкову школу. Тобто в минулому році ми вже не набирали 1 клас, і в цьому році він проходив у нас без 1 класу. Наступний, 2018-2019 рік, у нас буде проходити без 1 і 2 класу. І так далі, до того, поки не випуститься останній випускник початкової школи. Що ми плануємо зробити в своєму закладі? Значить, як я вже сказав про спеціалізацію нашого закладу, і ви частково вже побачили, ті, хто уважно слідкував за нашими роликами, про те, що основну направленість заклад має – це інформатизація. Тобто інформаційно-комунікаційні технології, вивчення робототехніки є нашим основним пріоритетом уже в цьому році. І я думаю, що пізніше ми покажемо, і ви побачите наші успіхи вже перші в цьому напрямку роботи. І уже із 2018-2019 навчального року ми плануємо відкрити другий напрямок роботи нашої – це вивчення, поглиблене вивчення саме іноземної мови, тобто англійської. Поряд із англійською мовою ми вже в цьому році розпочали факультативно вивчати іспанську мову і також польську. Ви також звернули увагу про те, що ми вже це розпочали робити. Хотілося б багато чого сказати, але у нас багато підготовленого матеріалу, який ви зможете побачити і зрозуміти про наш заклад. І хотілося б зараз сказати, що головною цінністю нашого закладу є, звичайно, наш педагогічний колектив і, звичайно, наші діти. Успішні діти, яких ми, думаю, побачимо на високих вершинах нашого суспільства. Зміст і можливості навчальних пакетів, перспективи створення нових курсів, переваги навчання та інші цікавинки розкрила заступник директора з навчальної роботи Тетяна Некраш. 3-4 клас на наступний рік. Мені буде додано по одній годині англійської мови додатково. Буде додано, будуть вивчати вони логіку і фінансову грамотність. Логіка – це такий предмет, який допомагає дитині розвивати критичне мислення і є першою сходинкою до формування і критичного мислення, і крок до програмування, до інформатики.
учні 5-х, 6-х, 7-х класів мають допрофільну підготовку з інформатики. На відміну від інших дітей, які не працюють спеціалізовані, не навчаються в спеціалізованій школі, у них 2 години інформатики. Добавляється можливість вибрати дуже цікаві курси за вибором на факультативі, які допомагають розвивати критичне мислення і вміння складати роботи. Це робототехніка, вони вибирають, в цьому році вже вивчають. Основи інтернету, безпечний інтернет, вступ до програмування мовою Лого. Це другий крок після Лого, який вже 5-й, 6-й клас і 7-й клас, вони складають алгоритми і готують себе до програмування. Крім цього, в 5-му, 6-му класі додається по 1 годині математики для того, щоб краще діти мали обчислену інформаційну культуру, обчислену культуру, яка допоможе їм потім себе реалізувати на виході із школи. В всіх класах із 5-го по 11-й клас додається по 1 годині англійської мови. Це було в цьому році, так і буде на наступний рік. Крім учнів 8-го класу, 9-го вивчають поглиблену інформатику. На це виділяється 4 години, і ці 4 години розподіляються 2 години програмування і 2 години ІКТ, це інформаційно-комунікаційні технології. Також учні цих класів відвідують спецкурси факультативи, які пов'язані з інформатикою. Це також робототехніка, основи інтернету, візуальне програмування. На наступний рік плануємо вести 3D-моделювання. Я правильно сказала назву курсу? Це перше, я думаю, що нам вдасться залучити спонсорів і купити 3D-принтер. Це дуже круто. Це діти будуть описувати, наприклад, якусь фігуру, складуть програму, а потім цю програму ведуть в комп'ютер і отримують вихід, свою модель вже в 3D, в об'ємі. Не просто намалювати, як це можна зараз елементарно на принтері, а в 3D, ну, в трьохвимірному просторі отримують вже цю фігуру. Значить, учні 10-11 класу у нас навчаються за профілем, це технології, а саме інформаційно-комунікаційні технології. В них 5 годин інформатики, теж так же в них 2 програмування, 3 ІКТ, а потім 3 СМС навпаки, і отримують одну оцінку просто з інформатики. В всіх класах введена фінансова грамотність. Це для того, щоб дітям розповідати про економічне становище і навчити керувати самі фінансами. Це дуже цікаво. Крім того, з нами працює благодійна організація «Добрі справи», яка, наприклад, в 9 класі проводить з ними тренінги. Тренінг приїжджає раз у тиждень, потім вибираються кращі учні і отримується це навіть стипендію від цієї організації. Для формування дітей бажання вивчати інформатику, а саме наша місія педагогічного колективу – розкрити талант кожної дитини і допомогти вибрати ще школи її майбутню професію, ми співпрацюємо з багатьма різними компаніями. Зустріч була сповнена творчості та позитивних емоцій. Для гостей було підготовлено насичену та цікаву програму. Це були різноманітні майстер-класи з англійської, польської, іспанської мов, роботехніки, інтернет-речей, гурткової роботи. Учителі та вихователі продемонстрували високу педагогічну майстерність, підготували цікаві презентації. We'll be right back.
Батьки на власні очі побачили, як і чим живе школа. Гості отримали багато інформації в процесі безпосереднього спілкування з адміністрацією освітнього закладу, учнями та педагогами. Зокрема, дізналися, як підготувати дитину до вступу в школу, про умови та особливості навчання, про освітні можливості і додаткові переваги навчання саме в цій школі та дозвілля учнів. Під час Дня відкритих дверей учні також долучилися до проведення заходу, показали майстер-клас зі іспанської мови, провели екскурсію школою для всіх охочих, а вихованці гуртка «Кулінар» підготували смачну випічку, якою пригощали під час кави-брейк. Усі гості школи, які відвідали свято «День відкритих дверей», отримали неабияке задоволення та величезний заряд позитиву. Колектив закладу сподівається, що не лише ці учні, а й інші діти Київщини в майбутньому стануть учнями дійсно нової української школи. Перш за все хочу подякувати вихователям, всім учням, які провели нам гарну дуже екскурсію. Ми з батьками задоволені від Дня відкритих дверей, задоволені від того, яке навчання, які знання тут дають. Ну і дуже хочемо сюди відправити своїх дітей. Немає такого, що не сподобалось. Відношення вчителів, розподіл обов'язків між дітьми, які старші опікуються молодшими, допомога між всіма. Це дуже здорово. Дякую за теплий прийом, за таке щире спілкування. Ну, хороший настрій, все було добре, на все сподобалось. Ви дуже великі молодці.